14 квітня 2018 року. Ровернай наш городець. Там береться розтоці, тут молодий сад. Трошка листопадева або ноябрська. Агнус інвінта сорт. Ця грушка це є говерла. Ноябрська пізня, а говерла якраз вже вересні можна їсти. Львівський сорт. Агнус лагідний. Третя грушка то є стрийська. Дуже хороший сорт. Дуже за ним дуже добре родить. Стрийська. Дай Бог, щоб родила. Теж пізній сорт. Агро знов лагідний. Яблуньки пізні. Або чемпіон. Або ще. І ще одна грушка, четверта. Це грушка Анжеліс, французький сорт. Далі в нас іде виноград. Це є виноград супер екстра білий. Ще яблунька пізня. Можливо, голден. Ще виноград це Антоній Великий. Того року посаджений. Ще яблунька пізня. Може Кирвін сніговий. І далі знов Агрос Інвінта. І сливочка в нас йде. Це сливочка. Це сливка Угорка. Ще два Агроса і сливочка. Новішки. Наша грушечка. Нехай нам